Смотри, что у меня есть, какая вкуснятина для тебя. Це ти сам мені приготував? Ні, я купив в кулінарії. Ти знаєш, після того, як наші таємні агенти провели розслідування, я це їсти не буду. Ти хочеш сказати, що кожна кулінарія в цій країні травить своїх покупателів? Ні, але є деякі дуже недобросовісні. І я пропоную нам з вами розібратися сьогодні в цьому питанні. Существует такое мнение, что в отделах кулинарии нельзя покупать еду. Это очень опасно. Я вот, например, пользуюсь, и мне не страшно. Но для того, чтобы развеять все сомнения и наших зрителей в студии, и телезрителей, я хотел бы пригласить шеф-повара отдела кулинарии одного из супермаркетов Людмилу Пилипюк. Добрый день. Добрый день. Людмила, у меня такой вопрос к вам. Скажите мне, пожалуйста, опасно ли покупать в кулинарии продукты? Ну, не опасно, потому что как бы все дезинфицируется постоянно, тем более. И руки, и весь инвентарь, и доски, и ножи, и все, что там связано с обработкой продукта, с приготовлением продукта. Все проходит дезинфикацией. И часто это очень дезинфицируется. Ну, я не знаю, как. Люди, это, наверное, зависит более от человека, что он там думает о себе, или Людочка, опасно, или нет. У меня к вам просьба. Вот этой девушке, пожалуйста, глядя прямо ей в глаза, вы скажите, что Ирина, не переживай, все у нас чисто и хорошо. Да, чисто. Чисто. Тобто у вас там все чистенько, правильно? Всі норми і свіженьке все, і готуєте ви всі вранці. Да, свіже м'ясо, все готується. І свіжих продуктів, да. Так? Да, ну вариться там, ну що. Вчора на сьогодні варяться там овочі, яйця, які повинні остинути, щоб їх можна було нарізати. А які ваші улюблені страви? Ну, люблю цезарь. Цезарь? Да. А ще що? Люблю греческий. А що і як готує Люда, ми зараз подивимось. Я влаштувалася на роботу в супермаркет. Тепер я працівник кулінарії, а саме холодного цеху, де роблять різноманітні салати. Роблю приходить час. За поведям доведеться любий офіцер, повар дуже приходить мінімум за 20 хвилин до 8, допустим, чи до 10. Ось ця жіночка у фартуху з величезними масними плямами відтепер моя шефиня Люда, кухар холодного цеху. Кухня з кухні, де щось спробувала, де щось самі організуємо. Почався робочий день. Усе, що не продали вчора, знесли нам на кухню. Оце чекаєш? Ага. Так маскувати, щоб він, звісно. І тут Люда заходилась творити. Темно-жовтий шматок учорашньої мімози доліплює до свіжої, а усі шви ретельно замащує зіпсованим майонезом. Мені здається, в іншому житті Люда була будівельником. Вона так цей салат, цю мімозу вправно замазувала, ніби цементом. О, все, не видно. Да яка. І тут я помітила, що Люда робила-робила, та й не доробила цієї мімози. А то все ви вже не будете доробляти отак от не повністю. Ні, так і останні. Я зробила імітацію, що типу її брали. Люда – тонка психологиня. Задумка така – покупець бачить, що цей салат уже хтось купував, тож значить він добрий, треба брати. Ага, це ховаюся там, праву частину. Праву частину холодильник, добре. Коли упорались із несвіжими салатами, Люда почала вчити, як заощадити на гнилих овочах. А що вони такі трошки білі, то нічого? Ну, просто помити. А, помити треба, так? Ще всі окремо, щоб вони пішли на самий верх. Ага, оці зверху зібрати? Так. І уже за кілька хвилин відмиті огірки із пліснявою вирушили на прилавок, а Люда взялася за гриби. І тут я знову пережила шок. Звичайні гриби, чому вони так піняться? Виявилось, Люда попросту не змила рідину для посуду. Ви так вправно зашпаклювали ту мімозу, що мені здається, ніхто б не дізнався, що там вчорашній
Вчорашній салат. А то я була там. Ну, а хіба не ви? Ви не впізнали? Ні, ви не впізнали? Ні. То що, може, ще раз передивимося, і ви подивитеся детальніше? То ж ви, то ваші руки, то ваш голос, то ви. Конечно, я. А як же? Вы же находитесь в определенных условиях. Вы там работаете как наемный сотрудник, как я понимаю. То есть у вас есть какие-то продукты, которые вам приносят, из которых вы должны готовить. У вас же нет возможности выбирать. Людмила, можливо, вам буде легше? Я теж працювала в кулінарії. В рамках програми «Дешево і сердито» я влаштувалася ліпити вареники. Ось, тоді наша редакція вірила, що ось цю там зіпсовану продукцію можна забрати додому або її утилізують. І я робила те саме, що робите ви, тому що там змушують усіх. Нам давали відверто гнилий фарш, який ми ховали у тісто і робили вареники. От скажіть, будь ласка, хто змушує вас це робити? От я можу назвати, хто мене змушував, а хто вас змушував? А мене ніхто нічого не змушував. Тобто ваша ініціатива? Андрюша, я просто зараз все, я не буду більше говорити. Катя, ты такая смелая, прости, пожалуйста. Да. Ты приходишь поработать где-то 2 или 3 дня, устраиваешься на работу, тебе что-то говорят там делать, потом спустя 3 дня ты уходишь и говоришь, да, я сейчас могу вам сказать, кто меня заставлял что делать. Андрюш, ты знаешь, послушай, этот человек, сколько вы работаете там уже? Скажите, сколько вы работаете там? Ну не надо, я уже не работаю там. В смысле не работаете? Ну там уже закрылся магазин. Если вы там не работаете, то можете вообще забыть. Если и вы абсолютно откровенно можете говорить, если действительно, ну, я хочу вас, поймите меня, я хочу вас защитить. Де ми побачили бірку, що воно вчорашнє, позавчорашнє? Можливо, це принесли для того, щоб просто вкомплектувати новий тазок. А те, що ми побачили на відео, ніхто ж не сказав, що воно спорчене. Скажімо так, якщо цей салат, який ми бачили на екрані, був вчорашній або позавчорашній, так, то це дуже небезпечно, те, що ми бачили. Всі салати, які заправляються. В даному випадку він був заправлений майонезом. Вони можуть споживатися і зберігатися тільки 6 годин. Цей продукт більше не проходить термічної обробки. Ви розумієте, це дуже небезпечно. Те, що вони були зіпсовані, саме ці продукти, бачили? Там огірки з пліснявою таке. Ірочка, родная моя, як можна увидеть, испорчен майонез или нет? Там є дати виготовлення. Все обратили внимание, испорчены или не испорченные продукты, это доказать в принципе сложно. Но не обратили внимания, что человек работает в холодном цеху без перчаток. То есть она нарушила самое основное правило гигиены, без санитарного одежды и так далее. То есть вот это то, что явное. Доказать, что этот салат вчера сняли, позавчера, может быть, его действительно хотели обновить и так далее, мы доказать этого не можем. Но то, що були нарушені санітарні норми, то це да, це факт. Ви знаєте, я розумію, чому Люда не захотіла з нами говорити, тому що що там далі відбувалося, мене просто, ну, привело в такий жах. Я вам не можу передати. Давайте подивимося. А коли Люда узялася прикрашати цей салат, мені геть відібрало мову. А що це за петрушка? Це та петрушка, яка вкається в салаті. Постирала петрушку, так. Чисто тряпочку вже її сушило. Коли людей зранку там стається вечірня частина, то вставляєш жмені тіло, перемішуєш вчорашнє під ту куточку. І, ну, от якщо ти ставиш тут зелень, Ну, так стоять мене відповідно, То в цьому куточку кладеш вчорашнє. Вчорашнє в цьому куточку? Так, його проведуть в першу чергу. А насправді, і тепер усім про це розкажу, петрушка – це такий сигнал продавцю, що під нею салат свіжий. Тож спочатку продають той, що з протилежного кутка, де у кращому разі лежить салат учорашній. Дівчинка, дайте, будь ласка, полкіло олів'є. Це у вас якийсь новий сорт олів'є з петрушкою? Для украшення. Вона просто для украшення, так, да, у вас? Ні. Так, секунду. Я взагалі збентежена, тому що я ніколи не думала, що петрушка – це якась мітка. Знаєте, як Зоро щось мітив, отак вони петрушкою мітять салати. Ну, правда, Андрій, ти смієшся, але це страшно. Ти не бачив очі Олі Манько, журналіста, яка це зняла?
Як вона на це все реагувала? Тобто жінка її свідомо вчила обманювати, труїти людей. Ні, слушай. Це страшно і так не повинно бути. Після цього я і після того, як я попрацювала в супермаркетах, я ніколи в житті в кулінарії не буду нічого купувати. Це місце, і я однозначно в цьому впевнена, де збувається уся тухлятина. Реально, сьогодні в супермаркетах міста Києва, в більшості з них, ситуація аналогічна. Ну, скажу честно, я иногда покупаю, но покупаю в тех супермаркетах, где висит большими буквами. После такого-то времени, там скидка 40%, 25%, сейчас это модно стало. То есть я понимаю, что к утру здесь не останется ничего, что мне с утра будут домешивать свежий салат. То есть это реально картина сегодняшнего дня. Я не знаю, как устроена экономика супермаркета, но мне кажется, что если... что-то портится, допустим, да, я это не продаю и не использую это как-то по-другому, то, соответственно, за другие продукты я тогда должен буду платить немного дороже. Поэтому если в супермаркете нет отдела кулинарии, где они могут реализовать продукт, срок годности которого истекает, он близок, но он еще не испорчен, то, соответственно, я это выбрасываю, просто утилизирую, если у меня нет кулинарии. А кто за это заплатит? Ну, не я же, это все убытки. А посчитать, вот прямо тютелька в тютельку, может быть, я не прав, высчитать, вот сколько заказать, завести, я не знаю, насколько это возможно. По поводу бизнес-модели, чтобы мы сегодня понимали, что торговые сети сегодня в жизни не работают в себе в убыток. Чтобы вы понимали, вся продукция, которая приходит на полки супермаркетов, практически все торговые сети, за исключением, по-моему, одной, имеют договора возврата некондиционной, просроченной и иной продукции. Все сети имеют этот договор. Все. Я знаю сеть, которая не имеет. Я утверждаю то, что все сети имеют этот договор. Скажите, пожалуйста, кто из сетей подпишет договор с поставщиком, если в договоре не будет оговорен возврат товара с подходящим сроком, либо некондиционный. Подписать такой договор – это себе одеть петлю на шею. Давайте подивимося на экран, як у супермаркетах відносяться до просрочки. І тут я звертаю увагу на майонез. Ну так, да. А він місяць тому вже, ні? Ой, та я вже не кажу, чесно. Його привезли там з таким зробом. Від самого ранку на кухні нестерпно смердить рибою. Зі складу принесли ящик крабових паличок. Без дати. Крабові палички так пахнуть? Так, да. Вони от такі прийшли. Поки я нарізала крабові палички, вони прилипали мені до рук. Але у майонезному салаті ніхто цього не помітить. Це заморожено на камінь. Хтось у магазині наклеїв на рибу цінник і продовжив її життя на 2 роки. Риба якась гангрена. І знаєте, що з нею буде, коли вона розтане? Завтра з нею будуть випивати поселеві спочуби. Що не продали і після реінкарнації, знову спускають на кухню, аби воскресити втретє. Це типу треба його будуть переробувати. І тепер ось ці скрючені ніжки Люда забирає на начинку для млинців. Це вчора діло, це вже давно, це теж вчора. Це вчора, це вже лежить на дня 4. Капуста тушена, приблизно раз в тиждень тушиться. Тут новий шок. Зелене м'ясо. На м'ясний відділ тут у нас кожен день перекручує фарш. І що виходить, ця тухлятина піде на фарш? Що, якщо ви будете в маркетах покупати м'ясо, краще фарш не піде. Вас хтось змушує таке робити? Вас шантажували, що вас звільнять? Людочка, ви знаєте, ви така смілива жінка. Дякуємо, що ви до нас вийшли. Насправді, насправді. Я извиняюсь, можна я скажу, да, Людмиле? В самому початку всі говорили, спрашивали у Людмилы. Людмила, хто вас заставляє це робити? Правильно? А я задаю другой вопрос. Людмила, а кто вас заставляет не одевать перчатки, брать майонез или готовый салат руками голыми? Кто вас это заставляет? Вы заявили, что вы шеф-кухар.
Вы нарушили самые основные правила санитарии и гигиены, которые только могут быть. Вот почему так? Давайте отнимем все, отнимем, что мешали салаты, что мы их там, вы там их комплектовали и так далее. Но кто вас заставляет нарушать правила гігієни? Вячеслав. Ходить без спецодежди? Вячеслав. Я думаю, що просто люди не дали таких можливостей, щоб шапочку вона... не дали. Я хочу, Людочку, я хочу сказати, що керівник підприємства зобов'язаний надати санітарний одяг. Друзья, я прошу секунду тишини буквально. Ми давайте дадим висказатися чоловіку, тому що ви зі всіх сторон на нього накинулись. Я, пожалуйста. Давай. Я хочу, щоб ви розповіли свою правду. Давайте ми зараз з вами розберемося. Да. Краще були рукавиці, щоб людина робила рукавиці. Для початку. Все, я не буду більше говорити. Скажіть, ви ж знаходились в якихось определенних условиях, в які вас поставили. Ви, от скільки ви там проработали? Ну, довго. Довго? Ну, скільки? Год, два, п'ять? П'ять. 5 лет вы там проработали. А сколько часов в день вы работали? 12. По 12 часов в день. А сколько денег вы получали? Да немало. Мало. Ну скажите, сколько? Да вот не помню. Я молодой человек. Ну давайте не будем о деньгах. Все на то пошло. Зачем? А скажите мне, будь ласка, вот мне, ну просто даже цікаво. Це вам с поколения в поколение казали, це, що треба петрушку класти? Це вас хтось навчив до того, як ви прийшли туди працювати? Да? Вам же хтось приходив і казав, що Люда, сьогодні отак, то так, то так, то. А у вас не було вибору, чи як, чи був вибір? Кожна людина поставлена на роботі в якісь рамки. Ні, так ми правильно. Знаємо. Вона да. робить те, що їй сказали. Правильно. Хто це робить? Іначе, якщо ти не будеш робити, ти не будеш робити. Хто совершенно верно. Ви все правильно говорите. Ви все правильно говорите. Ви могли б сказати об этом в самому початку, і у нас нет. Ну, я лично, я не знаю, возможно, здесь наши зрители в студии, эксперты с этим не согласятся. Залишається саме головне запитання. При приготуванні будь-якого продукту, якщо він уже не являється напівфабрикатом або сирим продуктом, існує технологічна карта. І ця технологічна карта, вона як технічні умови затверджена якраз керівництвом, і їх необхідно виконувати. Якщо їх примушують якимось чином виконувати не так, як там написано, то це вже знову ж таки на совісті кожної людини. Ярослав, слушайте, ну давайте вот об'єктивно. Пожилой человек. Я не знаю всіх цих законів. Чоловік прийшов отримати роботу. Прийшов, все. Какая робота? Андрій. Вот такая. Що треба делать? Вот такое. Супер. Я уверен, що Людмила не закінчувала вище учебне заведення по спеціальності кулінар. Існують цілі правила, затверджені Кабінетом міністрів, в тому числі Міністерством економічного розвитку, в яких прямо прописано, що співробітники торгових мереж, в тому числі ресторанів, повинні мати спеціальну освіту, мати санітарні книжки і виконувати всі державні стандарти та умови. По законодавству України в нас відповідальність несе не тільки керівник об'єкту, а несе в даному випадку за виробництвом. Тобто є відповідальність на кожної людини. Коли ми готуємо вдома у себе на кухні, вот. Не имеет значения. О, просроченное, я там как-то перекипячу, Андрюша, и все. И нам некого обвинять. Что? Одне дело на кухне, а інше в супермаркете, розумієш? Тут не хватає одного інтерв'ю дуже важливого. Дуже важливе інтерв'ю. Інтерв'ю має бути з лікарні 6-ї палати, відділ реанімації харчових отруєнь. Нехай та бідна людина, яка отруїлася, вам розкаже про папери, про розрішення, що він про вас думає. Він вас просто пошле, на тому все кінчиться. Ви знаєте, до речі, дякую. Я хотіла зараз, щоб ми не отруїлися. Труїлися, зараз нам продемонструють, як можна відрізнити вчорашній або якийсь поганий салат від свіжого. Я б хотіла Наталю Гнатюк запросити, щоб вона нам це все показала. Це завідуюча лабораторії одного з супермаркетів, яка відповідальна за якість. За якістю таких продуктів. Скажіть, будь ласка. Покажіть, ну що, Наталія, от ви можете так на глаз, як мінімум, сказати, що свіжеє, а що наоборот? Так, звичайно. Це більш свіжий салат. Це салат, який вже має зовнішній вигляд зовсім негарний. На що треба звертати увагу при покупці таких салатів? На зовнішній вигляд салату треба звертати увагу. Якщо він свіжий, він має більш рівну форму. Ми бачимо, цей салат у нас трошки присів, розумієте, форма трошки така, він трошки підтік.
Угу. Майонез чуть поплив, як будь тебе, да? А тут у нас форма тримається, майонез вкупі і так далі. Всі продукти харчування, які виготовляються у нас в супермаркетах, вони фіксуються дата їх виготовлення. Це звичайний стікер, який клеїться, називається він заборний лист. Да? І покупець, якщо він хоче знати термін придатності салата і так далі, він може подивитися на стікер, який клеїться, або просто на ємкостях, які в нас знаходяться на прилавочній зоні. Шановний експерт, в мене до вас питання, дуже важливо. Скажіть, чи маю право я в кулінарії взяти пластмасову лежечку і покуштувати перед тим, як брати? Можна просто продегустувати, але тут повинні бути правила і так далі. Продавець тобі набере одноразову там, я не знаю, посуду, і тоді ти скуштуєш. А з ємкості, що стоїть у нас в реалізації, ти просто будеш доставати і куштувати, це неможливо. Розсудіть нас, пожалуйста, я слышал о том, что я имею право попробовать что угодно. При выборе товара потребитель имеет право получить полную доступную своевременную информацию о качестве и свойствах товара. Когда речь идет о расфасованной, где уже стоит объем товара, то, конечно, там вы попробовать не можете. Там уже стикеры, оно опломбировано. Секундочку. Может быть, я неправильно вас услышал? То есть вы хотите сказать, если лежит салат в кулинарии, он вскрыт уже, стикеры, не стикеры, и я говорю, а можно мне попробовать? Вот маленькая ложечка. Если, скажем так, тазик под витриной, вы можете попросить. Когда расфасовали уже по одноразовой посуде, скажем так, ну, он отдельно стоит расфасованный с указанным весом, то там вы не можете. Да, нет, это понимаю. Дякуємо вам за те, що ви нам допомогли. А мне вот просто интересно, возможно, это неправильная точка зрения, но мне всегда казалось, что если отдел кулинарии находится при супермаркете, то это всегда более опасно, чем кулинария, которая стоит отдельно. Ни один из супермаркетов, по крайней мере, которые я знаю, я работал в двух сетях в Украине на руководящей должности, не ставит себе за цель ставить отдел кулинарию как отдел для переработки просроченного товара. Во-первых, почти 90% товара, либо сырья для кулинарии являющимся, согласно договору возвращается поставщику до истечения срока реалізації. От в цьому, що ви сказали, знаєте, що саме головне? А виконавці хто? Тому що, якщо ми говоримо про велику мережу, дійсно, вони переживають за своє ім'я, вони переживають за те, щоб у них все було гарненько, щоб була гарна репутація. Але на місцях є виконавці, які також піддані тій же самій статистиці від самої мережі, які виконують, щоб у них не було більше повернень, щоб у них було більше придбання. Є свої домовленості із тими ж самими поставниками, розумієте? І тут запитання якраз до всіх тих управлінців, які знаходяться на місцях. А давайте повернемося до покупця. Да? Так, до покупця. Що буде з людиною, яка з'їла зіпсований продукт? Я б хотіла почути від лікаря-терапевта Вікторії Медведєвої. Последствия могут быть разные. Это любые гастроэнтероколиты, это может быть и брюшной тиф, это может быть и сальмонеллез, это может быть энтеровирусная инфекция, любые кишечные инфекции. Надо смотреть на условия приготовления пищи. Возможно, работник пищеблока может быть носителем инфекции. А может такие еще и быть не только от зіпсованих продуктов, а от того, что это замешивают такие, ну, руками без рукавичек. Возможно, новичковые заболевания, которые могут быть на руках у работника, если он работает без перчаток. Не миє руки. Грибковые заболевания, вы сказали, да? Да, да, да. Андрюша, як замішують брудними руками салати? Давайте подивимося. У мене до сих пір перед очима рукав Люди, який теж час від часу замішується олів'є. А і ще, до речі, вона постійно все пробує, всі салати, руками, отак от. І те, що вона там не встигла доїсти, вона кидає назад цей салат. І потім ви його купуєте. Ти ложкою будеш мішати до обіду. На всіх кухнях, навіть на ресторанах, мішають руками. І взагалі все робиться руками.
Ну це ж не ресторан, тут таких вирізінів виїбан є. Ложка ж є у вас. Чого ви не мішаєте ложкою, Люда? А в селі бабусі руками тісто місили і хліб пекли. Але вони піддаються термічній обробці. Давайте нехай Люда відповість. Беду на себе тільки, що бачите, от всі прямо на вас. Ви що, надо ж було із одноразових стаканчиків в селі, значить, з пластиковими вилочками і ножичкою, і в перчатках одноразових обов'язково. Андрюш, давай так, то село – це супермаркет. Ну скажите, пожалуйста, что ложкой просто вот эту здоровенную миску попробовать можно сколько мешать? Да не вымешаешь. Сколько вам надо было выдать салата оливье за смену? Вот какая у вас выдача там? Всяк было и 10, и 15 килограмм, и больше. 10-15 килограмм. 10 и 15 килограмм ложечкой. Попробуй. Повинен бути виробничий інвентар. І працівник не має права руками замішувати салати. Люди добрі, вони не проходять термічної обробки. Спасибо. Ну це дуже небезпечно. Наші журналісти здавали салат, який готувала Людмила, до лабораторії на перевірку. І там знайшли купу інфекцій, кишкову паличку і ось все, що лікар перераховував. Тому... От я слухаю вас, я по мені не скажеш, але я люблю перекусити. Не скажеш. Ну так, м'яко говоря, да? Явно. Так вот, я являюсь страстным поклонником известных всему миру кулинаров, шефов так называемых, да, шеф-поваров. Я люблю Гордона Рамзи, также мне нравится Джейми Оливер. Они прекрасно готовят. Сколько раз я не смотрел телевизионное шоу Джейми Оливера, он всегда готовит голыми руками. Вот, негодяй, и это так негодяй. Вкусно. Более того, секунду, секунду. Более того, я вам скажу, я даже слышал, что в Средней Азии люди, когда едят плов, они едят да, его руками. 100%. А в средние веки собака облизывала руки своему хозяину после того, как поила, бы не было серветок. Ну, Андрей, навещу мы про це. Ярослав, секунду, Азии, давайте посмотрим по-иншему на экран. Я просто, чтобы не быть голословным, я хочу показать вам несколько фрагментов.